こんにちは。Hello Japan, my name is Nikita. My stage name is N Leo. I'm from Ukraine. I came from Kiev yesterday, and today I will perform some songs for you. So let's start with the song. It's a translation of a famous song, Another Love. But on Ukrainian language, it's called Insha Lyubov. Якщо тут є українці, підспівуйте, допомагайте. Поїхали. Прогулятися без людей, походила так ти, і я не знаю, де шукаю свої квіти у твоєму вікні, і не ростуть вони, як ті весні. Хочу цілувати, щоб все було окей, я б не взяв і з іншими ночами, я захлинаю. Знов і знов сльози всі вже пролите. Іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. Іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. Тому я буду кричати до біса круп, слова перемагають. Тільки я прохаю, я б написав тобі пісню, болить наші слова, ти тільки втратив голос, все на інші серця. Я захлинаюсь, бачу твою любов, та сльози всі вже пролито. Arigato gozaimasu, Japan! Thank you! So, it will be very perfect, very good, if you will help me with the next song. Maybe you know it. It's a Japanese song. I learned it, so let's begin. Cause I know
цю сагачото кокоровою собою сюгите. Information about rain that's coming, so I guess we need to a little jump and scream. So let's scream, yeah! And let's jump, yeah! Let's go. Black Sea. It's about Ukrainian Black Sea, about Ukrainian Crimea. So if you support Ukraine, let's in the sky. 1, 2.Ження води, що жало на пісні, а на піску чужі сліди. Ранковим штормом їх зітру, свої залишу після. У серці море назавжди. Хай веде мене промінь твоїх очах, і стоятиму я міцно до кінця. Буде ночь, а якщо напевно не покину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорне море, я
тут добрується, вона одного кольору. А веде мене проміг в твоїх очах, і стоятиму я міцно до кінця. Потрібен час, миле, потрібен час, бо всі нові на візку. Hands up! Дякую всім українцям. Українці тут, дайте шуму. Yeah. So, the next song is my first performing of the new song, or the latest song. So let's go, because of the rain. If you will be dancing, screaming, and do this, this will be perfect. Наскільки небезпечно. Опа. Стоп, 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 стоп. Forget about it. So, how was your night? Do you taste Ukrainian food? Yes? Yes. Cool. Let's go? Okay. Наскільки небезпечно бути тут, хто прокидається з тобою? Як я можу близько підійти, щоб не лишитися свободи? Я би мав бути більш обережним, бо вона зробить мене залежним. Я боюсь, що це знов не стабільна любов, а психічне порушення. Я далеко зайшов, так далеко зайшов, кордони порушено. Я боюсь, що це знов не стабільна любов, а психічне порушення. Я далеко зайшов, так далеко зайшов, кордони порушено. Scream!
Oh, thank you so much. That was first time performing that song in Japan, and this is like my first day concert day in Japan, because I perform today in the morning and I'll be performing tomorrow at the same time. So because of rain, this is the last song, unfortunately, but I need you to do one thing. Come closer, come closer. Not scared, I'm not biting you or something. Yeah, come closer, everybody, everybody. Let's do, hello, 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 guys. Let's do some challenge. We need to sit down. Everybody sit down. And when the music starts playing louder, we jump in into the sky. Are you ready? So the next song is called Bloom on Ukrainian. It's called Kvitne. So let's begin. Пыши все там, у світі без землі, де є лише тепло і гравітація весни. Я пыши все там, на кухні назавжди, де її сумне волосся та не на мені. Ей! Скільки б я не йшов, мені здається, що далі буде гірш і не буде, як було. Тому залишу тут всі ці бридкі слова і напишу на небі. Мене не лякає висота, квітне для мене. Ти лише одна, хто в мене є. Вчора зрозумів, майже забув свій дім, і знайомий погляд мене повернув у дні. День-ніч, це не вдома, ні, стан був у нормі, більше, ані слова, мовчи. Джом, джом, квітне для мене. You're beautiful tonight, Japan! Thank you! Квітне для мене, ти лише одна, хто в мене є. Мила, квітне для мене, ти єдина річ, що мене бере. Тільки не губи зліпай. Квітне для мене, дякую! Аригато гозаймас! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 А хто Путін? That's right! Thank you, Japan! My name is Nikita, my title of artist, and Leo, you can find me on Instagram or on YouTube, and see you tomorrow at, on that stage, and in the 12 a.m. and 6 p.m. Thank you so much. Thank you Tokyo Festa, thank you to Grabar Foundation, thank you to every organizer. Nazis, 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 Nazis.
It's interesting idea, guys. Okay, so you want to dance or you want to sing? Dance, okay. So, let's... Okay, guys. So, that song will be perfect to jump, to dance. How was your evening? Is it okay? Thank you so much. Thank you. So, that song is again called Black Sea. It's a Ukrainian sea in the Crimea. So, that's why it's perfect. So let's dance. Let's jump. In 1, 2. I am Shana Pama, never feel your Zavka. She's a guy, she's a boy, he's a І ви добра не буде, чужа лунала пісня, а на піску чужі сліди, ранкову шторму і свої залишу пісня у серці моря назавжди. Ноги на диску, і він буде наш. А якщо напевно не покину завтра, чи зіграє хвилі мої пісні, ніби чорне море, як хвилю зранку, як не потонути, хвилі не. Сонні сльози на піску зникають біля сонця. Але без одні все одно, чия тука прольється, вона одного кольору. So, Japan, hands in the sky like a sea. This is a waving of Black Sea, feel it. Потрібен час, мила, потрібен час, бо синок на диску. And then clap your hands. А якщо на пан, пісні, ніби чорне море, як пилюванку, як не потонути, вибрине. А якщо напевно не прокину завтра, чи зіграють хвилі мої пісні, ніби чорне море, як пилюванку, як не потонути. Thank you so much. My name is Enlio. Enlio. If it's by the word. So thank you so much. See you tomorrow. Slava Ukraini!